Для початку треба знайти всі деталі. Знайшов такий радіатор. Тут нарізав різьбу цим болтиком, бо не було на три метчик. Метчика на три не було. Так, познаходив оці. Ці, от бачите. Бачите, вони припаяні. Вони вже десь використовувалися. Це теж. Я як роблю? Спочатку все знаходжу, деталі. Вона 240 Ом потрібно буде. Ці два може підуть, може ні. Треба дивитися. Ну, ось метізи у мене тут деякі є. Так що потроху буду збирати, протестую. Потім цього гуся достану отсюда. Подивлюсь, що там. Так, набросав макеточку такую, все на навісному монтажу. Так, що ми маємо? Ось у нас нагрузка, дві лампочки. Регулюється. Зараз покажу, як це я кручу. Оце мінімальне, 1,27. І кручу потихеньку. Бачите, загорілася лампочка. Загорається. Все регулює. На виході 15,2. Вони холодні. Тут все холодне. Все нібито працює. Це 12,5. Лампочка горить. Ну, тут я регулюю. Тут треба два ставити. Один грубої настройки, другий такий плавненький. Або ставить многооборотний. Є такі, що многооборотні, вони будуть плавно. Тут треба на 10. Бачите, воно більше, менше. Так от. Середньо, так от, 5,5. Бачите, теж не дуже оцей резистор. Я ставив десь тут оцей новенький такий. Він взагалі, він на нього надав, натискаєш, він працює. Не тримає цей. Щось теж пригає. Треба. Ні. Ну так, теплі. Треба дивитися. Ну. Так. Трохи воно попрацювало. Регулюється. Гріється. Нагрівалося до 45 градусів. Перевіряв. Зараз вже остило. Ну, от зараз 34, там 36. Треба знайти таке місце. О, 39. Знайти таке місце, там, де бо оце от серебристе відбиває. Неправильно показує цей, як його кажуть, пірометр. О. Так, ну все, тут більше нічого не гріється. Гріються вони однаково, вроді би. Це треба дивитися. Щоб більше грілося, треба ставити менше тут напругу виставляти, щоб різниця була від входного до виходного. Що якщо різниці не буде, то він не повинен грітися. До речі, можна поставити обдув десь у мене тут. Був коробки. Десь у мене тут був. Є у мене такий вентилятор. Я його трошки тут підклеїв. Він у мене стояв. Так, витримувати повинен до 125 по даташиту.
Зараз 59 десь тут проскакувало. Так, ну-ка, 48. І тут десь так, то однаково вони. До речі, вони ще недалеко друг от друга, так що вони друг друга гріють. Може, для цих маленький цей радіатор. Ну, вже такий тепленький. На нього щось треба наклеїти, бо він відбиває луч. Так, при 7 вольтах 1,1 ампер. От 1,1 амперах стоїть. Можна викрутити більше, що було. Так, скільки тут максимально? О, 1,5. Ну, десь так. Працюють. Гарячі. Що ви хотіли, це лінійний. Треба обдувати. 44. То вроді 44. Та піде. Що ще обдув поставити і буде працювати. Це лінійний, то він і повинен цей грітися.